Мені просто хочеться бути людиною, скоріше. Ну, бо це для мене більше, ніж слово «геній». У мене є така власна особливість, як хвороба там, біполярний розлад. Але коли я малюю, це дає мені можливість трошки облегшити свій стан. Фейсбук, от саме ці мій щоденник, це і можливість просто бачити світ, що в ньому відбувається. Здебільшого моя увага – це військові, це волонтери і це ті події, які відбуваються в країні. Якщо світ не допоможе Україні перемогти, наслідки можуть бути дуже страшними. До мене спрос як з 10 здорових. Це дуже дивно. Людина з психічним розладом підтримує багато інших людей. Я не хочу випускати всіх своїх демонів, з якими я давно потоваришував. Я стараюсь просто зосередитися на тому, що мені важливо, і на те, що я можу, ну і приймати ліки, коли це потрібно. В тому числі і ліки від гордині, я думаю. Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми поспілкуємося з людиною, чиї роботи відображають найглибші переживання нашого суспільства, фіксуючи нашу боротьбу та тріумфи, наші світлі моменти та темні часи. Його плакати – це про біль і втрати, але й про надію та віру. Це Нікіта Тітов, художник, чиї роботи ви, мабуть, бачили у Фейсбуці або в виставкових галереях, як оця, в якій ми сьогодні сидимо. Вітаю, Нікіто. Привіт. Вітаю. Чи вважаєш ти себе народним художником? Якщо так, то скажи, коли ти це відчув? Скоріше за все, я вважаю себе художником, у якого дуже багато однодумців. Людей, які відчувають приблизно ті самі емоції, почуття, які викликає у мене всі події останніх часів. У 2022 році, оточеному росіянами Маріуполі, військові передали тобі привіт і подякували за твій плакат. Як часто ти взагалі отримуєш відгуки на свої роботи? Саме цей момент для мене був найбільш чутливий, найбільш болючий і найбільш пам'ятний. Я не думав навіть, що отримую подібну звістку, подібну подяку. Я просто створив плакат, на якому зазначив всі підрозділи, які в той час були в оточеному Маріуполі. І один із підрозділів від меді – це дуже потужні, сильні, сміливі люди. А, на жаль, на той час про них, ну і зараз теж, майже ніхто не згадував. І вони, побачивши цей плакат, просто передали мені вітання, передали подяку. І я не можу просто описати ці відчуття, ці емоції, які нахлинули на мене. Я стояв посеред вулиці, у мене текли сльози, але в той самий час я відчував дуже велику гордість. Ну, це найбільш, напевно, потужний такий момент взагалі якогось зворотнього зв'язку з приводу будь-якої моєї роботи. А чи були випадки, коли відгуки або реакції людей, які дивляться на твої роботи, змусили тебе переосмислити свою діяльність? Я не дуже орієнтуюсь на те, що кажуть чи пишуть люди. А для мене важливо, я вже це зазначав, те, що більшість моїх глядачів – це люди, які відчувають ті самі емоції, що відчуваю я. Але найголовніше для мене – це все ж таки висловлювати те, що відбувається внутрі мене. Я багато разів зазначав, що моя сторінка – це щоденник. Це просто роботи, які я створюю на тих емоціях, які я відчуваю в даний період. Або це як біль, або це пошук просто підтримки навіть власної, внутрішній, в самому собі. Тож орієнтуватися чи шукати якісь думки з приводу моєї творчості, напевно, не дуже мій шлях. Дехто називає твої роботи пророчими. Ти особисто чув щось таке? Чув. От навіть цей плакат з руським кораблем, в якому всі впізнають крейсер «Москва». Як ти надихнувся на цей образ і як ти пояснюєш для себе цей випадок? Чи це щось метафізичне? Як ти це для себе пояснюєш? Як людина з певними психічними особливостями, я намагаюся просто не думати про такі речі. Дуже швидко можна, назвавши себе пророком, дочекатися карети швидкої допомоги і поїхати просто в лікарню, в якій будуть концерти проводитися, але вже для мене, як для пацієнта. Тобто я стараюсь просто зосередитися на тому, що мені важливо, і на те, що я можу, ну і приймати ліки, коли це потрібно. В тому числі і ліки від гордині, я думаю. Це теж такий момент для мене важливий.
В минулому році я почав повертатися знову до живопису. І це була одна із перших робіт, які я створив. З минулого ж року вона висить в стінах Франківського краєзнавчого музею. Висить саме на цьому місці. А влітку в музеї проводилася реставрація Кіото, який дуже багато років простояв на одному ж самому місці. І саме відкривши кришку цього Кіото, була знайдена крило. Крило, яке побачив Яре Мастецьок, мій друг художник, який, взявши його в руки, відразу побіг до цієї зали. Він розумів, що десь він це вже бачив. Єрема просто приклав це крило до цієї роботи, і виявилось, що вони дуже-дуже близькі по своєму контуру. Ну, це якесь таке своєрідне диво. І саме через це я вирішив залишити цю роботу. Я подарував її музею для того, щоб вона залишалась тут, поруч з тим крилом, яке дуже схоже на те, яке я колись зобразив. Я би хотіла з тобою поговорити про роль митців під час війни. І як ти думаєш, чи має в країні, яка воює, митець моральне право не звертати увагу на те, що відбувається, і робити просто те, що йому хочеться? Я знаю кілька митців серед своїх близьких знайомих, по роботам яких не можна сказати, що це рефлексія на ці події, які відбуваються зараз. Але я точно знаю, наскільки вони долучені і в волонтерській діяльності, деякі з них навіть знаходяться на війні. Я слідкую не тільки за їх творчістю, але і за їх життям. Там ми знайомі доволі багато років, і вони долучені до всіх процесів. Багато хто з них долучений ще з 2014 року. Тож сказати, що митець, який не відображає свої рефлексії мовою художньою, а не причасний до цих подій, дуже важко, тому що ти просто маєш знати взагалі, чим живе ця людина і що вона робить, і як вона долучається до цих процесів, які зараз в країні, і до підтримки країни, і перш за все до підтримки військ. Бо можна дуже багато критично висловлюватися з приводу тих чи інших подій або дій людей, але все ж таки краще знати про них більш і краще. Взагалі, моє коло спілкування, це є дуже багато близьких людей, але саме Фейсбук, саме ці мій щоденник, це і можливість просто бачити світ, що в ньому відбувається. Бо саме моє спілкування особисте, воно зараз не настільки обширне, я скоріше людина сама в собі. Ти принципово не виїжджаєш за кордон після повномасштабного вторгнення, але твої виставки відкриваються в різних країнах світу без тебе. І, зокрема, у серпні 2023 року американець Бенджамін Вітес спроектував твої роботи на посольство Росії в Вашингтоні. Можеш розказати про цей епізод? Ну, це була дуже потужна акція. Він з самого початку вторгнення по власній волі ініціативі почав робити лазерні проекції на посольство Росії в Вашингтоні. Потім він побачив мої роботи і запропонував мені розробити спільну акцію. Це була дуже потужна ідея, тому що ми зібрали плакати, які максимально на той час розповідали про події в Україні. Там були дуже різні напрямки. Ми намагалися розповісти абсолютно про все, і про наші трагедії, і про наш біль, і про наші перемоги, і звісно, про наше ставлення і моє власне ставлення до ворога. До цієї акції я долучив військового ветерана, людину дуже вольову, дуже сильну, яка, на жаль, зазнав втрати. Він втратив кінцівку на війні, причому це було ще на початку, тобто після вторгнення 2014 року. Але він не втратив дух і волю, він дуже багатьом допоміг військовим тримати дух, орієнтуватися, робив різноманітні акції і по збору коштів, і по підтримку духа. І це неймовірна людина Олександр Швіцов. Він почав в рідному Житомирі дуже потужну боротьбу з корупцією місцевої влади. І це, я вважаю, ще таким сильним продовженням тої боротьби, яку він веде з 2014 року. Я дуже хотів, щоб він розповів як військовий, як ветеран про те, що він відчуває. Також до нас долучилася Олена Каравай, кураторка, людина, яка дуже добре розбирається в сучасному мистецтві. Вона організатор тут у Франківську галереї «Асортиментна кімната», дуже багатьох різних мистецьких ініціатив.
Плюс до всього, вона одна із тих людей, які стикнулися взагалі з російською навалою ще в Донецьку, бо колись вона працювала в Донецькій ізоляції, яка на той момент ще була мистецьким центром, а потім превратилася в цю саму катівну страшну, про яку всі ми знаємо. По ходу всієї цієї акції я розповідав про кожний плакат, який ми транслювали. І це було вперше, бо зазвичай я не розповідаю про свої роботи, про те, що я, що на них відображається, про те, що я відчував. А чому вони присвячені? Ну, для мене мова плаката – це така максимально універсальна проста мова, за допомогою якої я можу розповісти все, що відчуваю, не долучаючись до якихось там великих текстів і літер. Це все транслювалося на гучномовці перед російським посольством. Росіяни на той момент вже були готові, бо акції Бенджаміна були не вперше. І вони намагалися пересвітити прожекторами нашу трансляцію. У них були зетки, ветки наготові, такі свої жахливі і недолугі. Але їм все ж таки не вдало. Тобто вони викликали поліцію, вони намагалися завадити ці акції, як тільки могли. Приблизно 2 години вона тривала, і за цей час ми змогли донести дуже багато. І навіть було достатньо глядачів, людей, які нас слухали, були перекладачі, бо я не володію англійською мовою. Ну, в цілому ця акція, я думаю, що була дуже потужна така мистецька історія. Але, на жаль, вона не так сильно була в Україні, стала відома, тобто про неї там мало що розповідали. Так, про неї тільки 2 видання написали. Всю цю акцію знімав «Голос Америки», і до мене ще звернулася «Суспільна культура», здається. Мені дуже хотілося саме для Бенджаміна зробити, ну, я би хотів, щоб про його боротьбу дізналася в Україні, тому що він це зробив дуже багато для підтримки. Не тільки він, бо навколо посольства живе багато людей, які підтримують Україну. Одночасно з цією акцією на паркані одних з будівель поруч з посольством була відкрита моя виставка з роботами, присвячені військовим цивільних професій, які захищають Україну. Це доволі така вдала, цікава історія була, і я дуже пишаюся, що це сталося. Ви з Бенджаміном говорили ще про якісь ідеї подібних акцій? Час від часу просто він просить мене про якісь малюнки, або просто бере мої малюнки, які переводять в проєкції. Наприклад, коли Сенат американський зволікав з допомогою Україні, Бенджамін робив акцію, безпосередньо транслював проєкції вже не на російське посольство, а вже на таку американську поважну структуру, інституцію. І він якраз вимагав не зволикати і підтримувати Україну. Так само він задіяв там деякі мої малюнки для цих акцій. Що саме і як саме треба говорити туди, за кордон, щоб нас почули? Мені так здається, що наш голос там майже не присутній. Про Україну говорили дуже багато в 22-му році, бо українці показали всьому світу справжні дива міцності, сміливості і таких речей, про яких забули вже в багатьох містах. Тобто, ну, той приклад героїзму, який показали українці, він просто здивував світ. Але в той самий час світ побачив абсолютно жахливі наслідки вторгнення, ці звірства російських окупантів, те, що вони робили в різних містах України, викликало у людей дуже багато і співчуття, і болю, і емоцій підтримки. З одного боку, просто йде час, і дуже важко тривати увагу світу просто на наших, на нашій болі, на тому, що нам близько. І це з одного боку, а з іншого боку, у нас є дуже потужний противник, який знається і розуміється, і вони дійсно дуже потужні, на жаль, фахівці в пропаганді. Вони застосовують всі технології, які тільки існують. То, що їх присутність в світі, плюс у них є гроші, у них є канали, у них є корупційні різні схеми, завдяки яким вони доносять свої думки на дуже різну публіку. Бо, от, наскільки я пам'ятаю, вже в 23-му році феміністичні рухи Німеччини і Америки збирали підписи для того, щоб Україні не надавати зброю. Наратив, який їм нав'язала, я думаю, Росія все ж таки, це не давайте зброю, закінчиться війна, перестануть гинути люди. Те ж саме повторював Ілон Маск. Нещодавно я чув про те, що деякі депутати Європарламенту вважають так само. Це дуже проста думка, яка, я думаю, була розроблена саме в Росії.
Ну, вона доволі проста і логічна, що дійсно, якщо не буде війни, то перестануть гинути люди. Але ніхто не починає думати далі, що буде далі. Ми знаємо взагалі по нашій історії, по історії України, по історії взагалі радянських часів, ми знаємо, скільки, які страшні жертви починаються після того, як всі окуповані території захоплені комуністами, росіянами, імперією. Ми знаємо про ці репресії, і я думаю, що якщо світ не допоможе Україні перемогти, наслідки можуть бути дуже страшними. Але про це ніхто не думає, і про це дуже мало хто з нашого боку говорить, принаймні так, щоб це було чутно на весь світ. Росіяни, вони так само впливають і на нас, ну не лише на світ. Ти стежиш за тим, що вони роблять зараз в інформаційному, культурному фоні? Як вони впливають на нас своїми наративами? Їх вплив на наш простір дуже великий. Вони б готувалися до цієї війни дуже давно. Я думаю, що на початку 90-х вони вже почали думати про це наперед. Тож це для когось це була новина, а хтось розумів, що це станеться. І так само в цьому медійному просторі вони мають дуже великий контроль саме от в наших мережах. Бо вони побудували свій закритий світ, вони зробили свої мережі ВКонтакті, однокласники, вони зробили взагалі свій закритий простір, на який впливати дуже-дуже важко. А в той самий час їх присутність в Фейсбуці, в Інстаграмі, і в Тіктоці, їх великі ферми, які тут існують. Причому іноді нам може здаватися, що ця група людей або там ця конкретна людина, вона абсолютно проукраїнська. З часом просто вони починають закидувати ті думки, які мені необхідні. Деякий час, як не дивно, я просто сам для себе відслідковував їх в Тіктоці. І я можу сказати, що десь навесні 23-го року вони почали приділяти дуже велику увагу нашій корупції. Їм дуже просто і легко, бо вона у нас дійсно присутня. Вона є, ну, навіть вже частиною нашої взагалі державоутворення. І я думаю, що саме Росія в нашу корупцію вклала дуже великі гроші. Через корупцію, з одного боку, вони мають вплив на певних персон тут, а з іншого боку, маючи підтвердження корупції, їм дуже легко розхитовувати просто настрої тут в Україні, просто використовуючи цю тему, від якої, на жаль, ми ніяк не можемо позбутися. Те, що я бачив тоді, спочатку це були абсолютно такі посили, в яких приймали участь суто боти, ну, мені так здавалося. І мета була на той момент створити тут революційну якусь історію. Тобто я розумію, що будь-яка революція зараз в Україні, вона може привести до того, що ну, просто ми розвалюємося повністю. Але в той самий час ця тема корупції, вона дуже болюча, бо і всі українські майдани, які відбувалися у нас і в 4-му році помаранчевий, і тим більше Майдан 13-14 року, вони якраз були проти саме цих речей. І вони використовують те, що нам найбільш боляче. І використовують дуже плідно. І з цим боротися дуже складно. І боротися з цим можна просто тільки певними діями з боку держави і влади, для того, щоб приводів у них було набагато менше. Взагалі, як людина, яка 13 років пропрацювала в рекламі, як художник, ти дуже добре розбираєшся в сенсах і в змістах. І чого, на твою думку, бракує зараз тим сенсам і змістам, які транслюємо ми на наших громадян, на Росію, на світ? Як людина, яка колись працювала в рекламі, можу сказати про себе, що я один із дідусів, тобто є прадідусі, я їх там особисто знаю. Я прийшов в рекламу на початку 2000-х, тож я дідусь. На жаль, наша реклама, на мій погляд, вона трошки змінилася і в змістах, і в сенсах. Ну, це, можливо, таке бурчання дідуся, знову ж таки, може так здатися. Я можу сказати, що це більш якась така кліпова ситуативна історія, ніж створення якихось серйозних меседжів. Мені здається, що на цьому от, відрізку ми дуже втратили. Втратили через те, що в Україні було кілька криз фінансових, бо рекламні агенції от, на початку, коли я ще починав працювати, вони дуже часто відмовляли клієнтам просто або з нецікавості проєкту, або якщо у клієнта була якась така не дуже гарна
Репутація? Репутація, так. Тож почалися кризи фінансові, і реклама стала підлаштовуватися, бо все ж таки реклама – це бізнес, а бізнес мав якось виживати. З'явилася вже дуже велика кількість рекламістів, які здебільшого в пошуку не якихось там рішень таких далекоглядних, а просто заробітку грошей. Тож наш, скажімо, творчий потенціал, він трошки виродився, бо перші рекламісти це були або художники, або письменники, або музиканти, тобто це були люди творчих професій, ніхто взагалі гадки не мав, як створюється реклама. Люди тоді вкладалися більш, скажімо, творче і більш глибинно. Тобто це була якась більш щира історія, бо зараз для більшості рекламістів це робота, професія заробітка. От. І я не бачу таких глибоких змістів і пошуку їх. І це дуже сильно відображається так само і на всій історії нашої комунікації загальної. Це на мій погляд. І от чого нам дуже сильно не вистачає, це якоїсь зараз агенції, яка могла б реагувати миттєво взагалі на те, що відбувається. Але агенція не людей, скоріше, там рекламістів, а я маю на увазі там людей, які постійно там займаються розвитком брендів, а скоріше людей, які знають всі ці речі, можуть реагувати миттєво, але все ж таки, невідмінно від більшості рекламістів, вони знаходяться глибоко в тих процесах, які відбуваються в країні. Вони знають, що відбувається на фронті, вони знають, що відбувається з військовими, які думки. Тобто вони це пропускають крізь себе. І от агенція, яка б навіть невеличка, якщо б таку створити, яка мала б свій невеликий продакшн, вони могли б реагувати на дуже багато тем, які виникають і в суспільстві, і за кордоном, в тому числі, можна донести і до наших ворогів, але в пошуку, скажімо, людей, які ми можемо якось переконати. Наприклад, звертаючись до цих поневолених народів, яких в Росії дуже багато, треба просто якась, скажімо, група швидкого реагування. Наскільки я знаю, такого, в якісному професійному плані такого не існує. Можливо, існує, але я про це не чув. Наскільки я знаю, з цим дуже сумно ще 2014 року. Тобто нам не вистачає такої комунікації і такої команди вже дуже давно. Причому я думаю, що ця команда вона має бути незалежною від думок можновладців і тих, хто зараз знаходиться там у кермана чи в країні. Тобто це мають бути патріотичні, творчі, щирі і дуже талановиті люди. І тоді, я думаю, що можна змінити дуже багато речей. Я роблю це на своєму рівні. Звісно, мої роботи, вони розходяться дуже широко по мережам. Я навіть дивуюся, наскільки серйозні люди і навіть там важливі люди в цьому світі, які мають якийсь певний вплив в різних країнах, не тільки в Україні. Я іноді чую їх відгук або те, що вони або бачили, або мають навіть мої роботи. Але в мене немає такої мети донести це до всього світу. Можливо, мені б хотілося там вийти на якийсь рівень трошки більший, хоча це дуже складно і відповідально через те, що у мене є така власна особливість, як хвороба там біполярний розлад, який не дає можливості мені бути абсолютно впевненим в тому, що я завтра зможу зробити те, що спланував сьогодні. Ми знаємо, що в біполярному розладі є два стани. Це маніакальна фаза і депресивна. Це класична форма. Це класична, так. Як ти зараз почуваєшся? Ну, ти знаєш, від початку вторгнення у мене були дуже різні стани, але здебільшого я знаходився в такій легкій манії. Така от гіпоманія була, я був дуже активний, мало спав, багато робив, був постійний потік ідей. І я навіть вдячний тому, що доля мені подарувала такий бонус від життя, як ця хвороба, бо вона іноді може дати дуже багато ресурсів. Але в той самий час це все одно коливання, це все одно постійне виснаження. Або, звісно, там, це не можна рівняти з тим, що витримують наші військові. Але якщо говорити про себе, стани бувають дуже різні. І знову ж таки, в
певні моменти ти просто не відчуваєш, ну, з'являється певна агресія, ти не відчуваєш кордонів, і ти можеш когось образити, бути доволі жорстким, іноді жорстоким, іноді людям може здаватися, що ти просто, ну, офігівша людина. От. А це просто частина тебе, от частина твоєго, твоєї прошивки, ну, моєї, власне. Тож є певна кількість людей доволі ображених на те, що я можу бути різким або відмовляти. Але в той самий час, все ж таки, от в цей період ця історія мені дала більше ресурсів, скажімо, ніж навпаки. Я зміг зробити доволі багато, неочікувано навіть для самого себе, тому що в мене немає таких думок, прокидаючись зранку, я маю зробити то-то, то-то, то. Тобто, да, я сам собі створюю якісь проєкти, якісь ідеї, думки, які намагаюся втілити. Я не людина чітких планів, бо я розумію, що, ну, тобто я живу кожен день окремо. Ось. Тож я дуже вдячний за цей період, ну, напевно, Богові чи Всесвіту, за те, що він мені подарував такий досвід і можливість триматися самому, підтримувати інших. Це дуже дивно. Людина з психічним розладом підтримує багато інших людей, і мені про це пишуть. Це, ну, така доволі дивна історія. Але в той самий час, ну, був такий момент, коли в минулому році я почав привертати увагу до саме психіатричної інклюзії. А у нас взагалі з інклюзією біда, а психіатрична тим більше, бо зараз, на мій погляд, наше суспільство, воно, ну, далеко від стану здоров'я, рівноваги, при тому абсолютно на всіх рівнях. Навіть ті люди, які, здається, дуже далекі від війни і намагаються робити вигляд, що її не існує, я думаю, це теж певні такі прояви там якихось розладів, тому що, ну, це принаймні те пояснення, яке я сам для себе там віднайшов. Більшість людей до мене звертаються здебільшого з проханнями і час від часу ображено на мене за те, що я якби не в ресурсі там втілити все, що вони від мене хочуть. От. Тож, ну, якби сам для себе цієї психіатричної інклюзії я не відчуваю. А до мене спрос як з 10 здорових. Тобто, ну, так сталося. Але гріх жалитися, я все ж таки можу, я роблю, я втілюю. І слава Богу, що це так. І в дуже багатьох речах зараз я вдячний за той досвід життєвий, мені який прийшлося пережити. Це і психлікарні, і важкі депресії. Саме через це я можу зрозуміти багатьох людей набагато краще, ніж люди, які цього не переживали. Скажи про цей концерт «Dach Daughters», який відбувся в нас в Прикарпатському обласному центрі психічного здоров'я. Що це взагалі за проєкт такий? Це ж так само елемент психіатричної інклюзії. Взагалі в Івано-Франківській психіатричній лікарні, а вона, на мій погляд, унікальна. Я в ній ще не лежав, а я був лише на обстеженні від військкомата. І це було перше дуже сильне враження, тому що я, окрім того, що побачив прекрасну територію, дуже таких, ну, приємних людей, лікарів, я побачив ще й такий простір, який сам по собі виглядав, ну, надавав надію просто своїм, от, зовнішнім виглядом. Бо, наприклад, там Харківська психіатрична лікарня, яка б вона не була прекрасна, там, я маю на увазі там деяких лікарів, а саме це місто, коли ти потрапляєш, то враження, що ти все, вже ти назад не повернешся, виглядає воно доволі жутковато. А, тож саме Франківська лікарня мене вразила перше, це ще в 22-му році, вона своїм зовнішнім виглядом. А потім, через деякий час, так сталося, що один із провідних лікарів, Михайло Пустовойт, ми стали з ним співпрацювати як пацієнт і лікар, але ми з ним знайшли дуже багато спільних думок з приводу взагалі майбутнього психіатрії, таким, яким би ми хотіли його бачити. А треба сказати, що Франківська психіатрична лікарня, вона не схожа на всі інші, бо в неї вже почали ще з початку 2000-х впроваджуватися деякі реформи. Це і змішане відділення, там, де чоловіки і жінки знаходяться разом. І це, ну, це прекрасна історія в тому плані, що це
допомагає пацієнтам трошки зібратися. Бо ну, мужське відділення – це умовно така тюряга просто. Але на відміну від тюрми, там ти особливо там не повипендрюєшся, тобі дуже швидко просто укладуть в кроватку і прив'яжуть і заколять. Ну, це принаймні там мій досвід. А Франківська лікарня, тут навіть присутність санітарів в відділеннях, вона зовсім інша, ніж там це в Києві чи в Харкові, ну, там, де я мав можливість там стикнутися з цією історією близько. Плюс до всього бажання взагалі керівництва і Михайла Пустовойта, який от почав проводити ці, це був перший концерт, який був в рамках подібного закладу. А в чому цікавість цього моменту? Просто люди, коли вони думають чи говорять про психіатрію, взагалі там слова, пов'язані з психікою, вони здебільшого мають такий ну, образливий, майже матюки просто. Тобто ну, можна якогось там назвати психом, тобто це дуже сильно принизити. До речі, такий болючий досвід, коли я вперше потрапив в лікарню ще в 90-х роках, потім, коли я стикався з такими словами, там десь це було боляче. Просто я вже розумів, що я якраз і є той псих, яким ображають там інших людей просто жартома. Те, що зараз відбувається в лікарні, це намагання от, поламати ці стереотипи. Це показати, що психіатрична лікарня – це місце, де просто ти можеш отримати допомогу, а псих – це не матюк. Тобто, ну, напевно, це головна ідея. І це і у цих акцій буде продовження. Тобто, це був от Dach Daughters, вони були перші. І ну, дуже велика вдячність, що вони пішли на це, хоча вони не стільки прекрасні, що я думаю, що ніхто інший не міг би розпочати цю акцію. І велика вдячність Михайлу, тому що я розумію, через скільки всього він проходить в такої внутрішньої роботи, для того, щоб ну, він людина, якій це важливо, і якому це болить, і який хоче робити зміни. Ну, на таких людях, в принципі, країна наша і тримається. Для тебе, як для митця, взагалі, який досвід важить більше? Пережитого, відчутого, чи, не знаю, щось, про що ти дізнався, щось, що ти прочитав, чимось надихнувся? В итоге воно все стає досвідом пережитого, бо коли ти стикаєшся не тільки з власним досвідом, а навіть якимось чим, чужим літературним досвідом, якимись думками або якимись зображеннями, ти все одно маєш певну рефлексію, ти пропускаєш через себе, можливо, ти не усвідомлюєш там всі ці глибини задуму, які транслює автор, але це сприймаєш ти по-своєму, і це вже стає частиною твого досвіду. Тож, в принципі, все, що ми переживаємо, і є ми. Як ти передаєш емоції через свої роботи? І чи буває тобі там складно, коли ти працюєш над... Коли ти малюєш з приводу якоїсь події, яка дійсно дуже трагічна, дуже болюча, як тобі вдається це передати? Всі мої малюнки, взагалі все почалося ще в 13-му році, коли я вперше прийшов на Майдан, і було не вперше, коли я вперше відчув, що я хочу написати щось, сказати про Майдан. Я просто повернувся на роботу, це було в Києві, я тоді працював в рекламній агенції, я повернувся на роботу, і от я, мені просто дуже сильно хотілося розповісти все, що я відчуваю. Але я зрозумів, що я не зможу передати це текстом. Ну, мені дуже повезло, що я маю досвід митця і маю досвід людини, яка працювала в рекламі, яка навчила мене дуже стисло і дуже різноманітно розповідати про речі, які ти відчуваєш або ти хочеш там донести щось. І я зрозумів, що я не можу написати всього, але я хочу створити якийсь плакат, якийсь малюнок. І от саме ці малюнки – це можливість видати все те, що інші люди описують просто. Це просто мої оповідання, просто вони зроблені в вигляді зображень. І насправді це оповідання, які
ілюструють думки дуже багатьох людей, і це, ну, це, напевно, найбільш цінне, власне, для мене в тому, що я роблю. А ти можеш пояснити, як цей процес відбувається? Мені важко сказати, ну, як це відбувається. У мене немає якоїсь там певної методи, тому я навряд чи міг би когось чомусь навчити так чітко розповісти, як це робити покроково. Якось я, намагаючись собі все пояснити, це просто поєднання всього разом, це поєднання того досвіду, який я набув в рекламі, того досвіду, який я набув в житті. Це так само продовження останні роки. Я малюю, напевно, років 4 або 5 я малюю майже щодня, бо мені просто на якийсь момент стало страшно. Тобто я розумію, що оця моя історія там з психікою, вона може в будь-який момент змінитися, тобто може статися там або той, або інший стан, який не дозволить мені просто працювати. І я зрозумів, що мені треба, от поки я можу, робити, тобто максимально, тобто, щоб щось залишити в цей період, який я знаходжусь там, ну, в такій, грубо кажучи, інтермісії. Над всім цим є ще або простір, який дає думки, або Бог, ну, каже, кожен може назвати як угодно, але я вважаю, що це просто в комплексі, тобто от щось зверху і щось всередині, вони дають такі результати. Ну, через це, що ти робиш, багато людей якраз і називають тебе генієм. А ти вважаєш себе генієм? Я не можу сказати, що мене сильно дратують такі слова, але я ніяковію і я сам себе сприймаю просто з нормальною людиною, звичайною. Причому реально, да, нормальною при всіх моїх тих особливостях. Мені просто хочеться бути людиною, скоріше. Ну, бо це для мене більше, ніж слово геній, бо геній – це воно звучить якось, з одного боку, дуже компліментарно, дуже якось завишає якусь певну планку. Ну, це точно не про мене. Тобто мені, ну, слово «людина» або там просто «дякую», або «я думав так само», там, ну, це, ну, набагато ближче. В заголовку одного з перших твоїх інтерв'ю там є цитата про те, що твій жанр – це наївне мистецтво. Угу. І ти мені якось сказав, що це, ну, помилкове твердження насправді. Як ти зараз охарактеризуєш свою мистецьку мову, художню мову? Ну, стосовно наївного мистецтва, колись в інтерв'ю з моїм другом Олегом в Харкові, це було, здається, одне з перших інтерв'ю таких великих, які я комусь давав, я йому намагався пояснити, що просто частина моєї творчості, вона присвячена саме наївному мистецтву, це моє переосмислення його. Дійсно, є велика кількість робіт, які зроблені в стилістиці такої схожої на наївне мистецтво, але все ж таки перероблене митцем, тобто, ну, якоюсь там вже трошки іншим таким більш професійним підходом. Я навіть намагався потім собі пояснити, чому всі називають моє мистецтво наївним, і я знайшов таке собі пояснення, бо, в принципі, все, що я роблю те, що важливо мені. Це не якесь там суспільне замовлення чи бажання комусь там догодити. Я роблю якісь щирі речі, те, що, тобто, знову ж таки, продовжую писати свій щоденник. І в цьому сенсі, напевно, іноді воно може бути таким наївним просто через те, що я просто ділюся тим, що відчуваю. Як би я зараз міг би назвати свою, ну, я взагалі не думаю про це, тому що це така частина, яку, можливо, опишуть мистецтвознавці, якщо їм це буде там цікаво. Але для мене важливо просто встигнути зробити той максимум, який я можу зробити в цьому житті, там, спираючись там на свій досвід, можливості і в цій ситуації, які зараз є. А є якісь речі, про які ти ніколи не запишеш у свій щоденник? Тобто є якісь табу у твоїй творчості? Є. Після 14-го року, з літа 14-го, у мене 4 роки була дуже-дуже сильна депресія. Був період, коли я навіть не міг розмовляти, і перші мої малюнки, це було десь там 5 хвилин, я щось робив, там і хвилин 40, годину лежав, бо просто, ну, не було можливості і сил. На жаль, такі стани бувають. І от саме в той час я для себе, ну, почали з'являтися доволі яскраві роботи, і от частина з цих робіт якраз от те, що лігло в основу цього так званого наївного мистецтва,
Це були такі яскраві, веселі, дуже такі ніжні роботи, про яких ніколи не подумаєш, що їх малювала людина в депресії. От і саме в той час я вирішив, що я не хочу випускати всіх своїх демонів, з якими я давно потоваришував. Тобто ми дуже комфортно живемо внутрі мене там. Я і вся моя темна сторона. От, але це наші внутрішні процеси, але назовні я цього поки що не випускаю. Я не знаю, що буде далі. Так само я зараз дуже рідко торкаюся якихось таких острополітичних тем. Я просто не хочу цьому присвячувати частину свого життя. Я можу поговорити про це з друзями, поговорити матом, поговорити як завгодно, але випускатися в простір я просто хочу якось цей простір навколо себе тримати чистішим просто для самого ж себе. Бо все, що ти транслюєш, воно може тебе руйнувати в своєму особистому житті або житті навколо тебе, там, в своєму власному просторі. Так само воно може руйнувати тебе і ззовні, бо те, чому ми навчилися, це руйнувати один одного. І от ці речі я просто тримаю при собі. Просто якщо комусь цікаво, можемо зустрітися, я все скажу. А особисто. Та випускати це на загал я просто не хочу, бо це може дуже погано закінчитись, власне, для мене. В минулому році була на мене хвиля хейта, і я можу знову ж таки подякувати Богу за те, що в мене була манія. Такий гіпоманія, такий стан, не можу сказати, що веселий, такий доволі активний. Мені було боляче, мені було важко, але я радів, що в мене не депресія. Тому що якщо б я отримав весь цей, всю цю хвилю хейта на депресії, можливо, мене б вже не було. Твої роботи продають на благодійних аукціонах, на виставках. Ти сам донатиш, ти активно долучаєшся до цього процесу. Розкажи про свої найбільші внески для війська, про роботи, які ти пишаєшся тим, що ти зміг допомогти так суттєво. Мені дуже важко в цей час говорити про якісь мої великі внески саме як волонтерські, тому що якщо ти порівнюєш себе і військових, то ти розумієш, що ти постійно не доробляєш, що ти робиш мало. Тому я навіть знаю по багатьом своїм знайомим, час від часу у них виникає подібний невроз, що вони роблять мало, недостатньо. І в цей же самий час, окрім запитів до самого себе, дуже важко триматися. От ми щойно говорили про вплив російської пропаганди і про їх дії в нашому інформполі. Так само дуже багато болю, багато розчарувань. А на жаль, ми знаємо дуже багато речей, які хотілося б, щоб цього не було. І от цей такий загальний стан, він вибиває людей із ритму, і в тому числі час від часу мене вибиває з того ритму, щоб роби. Буває такий момент, що хочеться просто опускати руки, але ж в той же самий час є люди, а це знов ж таки військові. Це люди, які надихають, їх віра, їх сила, їх впертість, їх героїзм. А крім того, на жаль, ці великі втрати. Саме це не дає можливості, дає сили для того, щоб продовжувати робити щось далі. А от я не можу і не хочу хизуватися тим, що я, власне, там за цей час зробив, створив. Мені би хотілося зробити набагато більше. І я сподіваюся, що життя, там, можливості, здоров'я дасть можливості це втілити. Є якраз одна з твоїх робіт, в якій є текст «Тримайся, щоб підтримувати». Що тебе зараз тримає? Саме я звертаюся до Бога. Я звертаюся до пошуку якихось своїх власних внутрішніх станів. Я шукаю орієнтирів щодня в тих моїх друзях, яких я, можливо, навіть особисто не знаю, але називаю друзями, людьми, за якими я слідкую на Фейсбуці. Просто кожен їх день, кожен їх крок, кожна їх справа, вони дають мені більше сили і надії. Я бачу все, що відбувається в країні,
Але мій орієнтир – це люди, які попри все тримаються, роблять, воюють, захищають і тримають дуже багато процесів на себе. От. Саме вони надають для мене натхнення і сили. А плюс у мене є малювання. Малювання для мене – це, я вже теж говорив це про це неоднократно, це терапія. Я можу вималювати свої стани, я можу поділитися ними не тільки зі всім світом, а перш за все просто сам собою. Але коли я малюю, це дає мені можливість трошки облегшити свій стан. І коли мені стає легше, я розумію, що я маю триматися для того, щоб підтримувати і своїх близьких, і людей, які мене оточують, ну і, звісно, головне військових, робити щось для цього. Ти стежиш за мистецьким розвитком в Україні зараз, і на твою думку, от куди він рухається зараз? Я взагалі не митець художніх кіл, і я дуже далекий від кураторів, від якихось там великих галерій. І якщо говорити про мої плакати, я вважаю, що найкращим простором для них – це просто паркан на вулиці, там, де більше людей, ніж якась галерія, тому що плакат – це таке мистецтво масове, його мають дивитися багато людей, і він має працювати. Тож, що відбувається в мистецькому світі, я знаю дуже погано, бо здебільшого моя увага – це військові, це волонтери і це ті події, які відбуваються в країні. Про мистецький світ я, скоріше, знаю просто про то коло митців, за якими я слідкую і знаю їх особисто, здебільшого. От саме вони мені найбільш цікаві, незалежно від того, наскільки їх рівень там мистецький високий, просто я знаю, що цю особистість, знаю, що цю людину, я можу якось для себе пояснити взагалі ті процеси, які відбуваються в цій людині, те, що вона створює. Це набагато для мене цікавіше, ніж ходити на виставки і думати про те, що хотів сказати автор. Тобто тобі особисто не цікаво бути в контексті культури? Останні багато років я практично випав взагалі із цієї хвилі. Я, звісно, щось бачу, те, що відбувається, але мені важко це аналізувати, бо моя увага трошки не там. Але тим не менше, ти відомий художник, і от одна зі шкіл у Львові тебе внесла фактично до класиків сучасного мистецтва. Як думаєш, в Україні митці такого рівня, як ти, вони можуть заробляти гроші, нормально жити? Я не знаю про свій рівень. Для мене це теж дуже велика загадка, бо я себе сприймаю собою. Звісно, я розумію зараз, що я став там відомою людиною, напевно, відомою. Але якихось дуже суттєвих змін в своєму там житті я не відчуваю. Мені просто дуже важко зрозуміти, що це таке. От. А стосовно людей відомих, я думаю, що вони, звісно, мають і можуть заробляти багато. Мені поки що це не вдається, але я би дуже хотів це робити, перш за все, для того, щоб збирати більше грошей для підтримки військових, щоб не робити лотереї, якихось там збори, а просто продаючи там одну-дві роботи, закривати там дуже великі потреби. Тобто, це було б дуже круто, якщо б у мене це вийшло. Але я людина, яка здебільшого знаходиться в своєму власному просторі, в своїй квартирі. Чим далі, тим менше я посещаю не тільки виставки, там якісь там або вистави, або щось ще. Тож, скажімо, я вже звик спиратися просто сам на себе. Я людина, яка не має команди. Можливо, якщо б там у мене були якісь там люди, які могли б там допомагати в цьому, це було б, була б більша можливість там заробляти якісь там великі гроші. Зараз для мене пріоритет все одно бути собою, робити те, що я вважаю за потрібним, бути вільним. В певному сенсі вільним, бо я сам собі можу сказати, що я буду робити, що не буду, чи що я хочу робити, що не хочу. І це велика цінність для мене. Хоча, якщо б вдавалося збирати більше грошей для військових, це було б класно.